Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам дуже швидкий спосіб, як можна замарінувати огірки. Наприклад, до вас їдуть якісь гості, у вас є там 30-60 хвилин підготуватися, ви зараз швиденько зробите, і поки прийдуть гості, у вас буде супер закуска. Для початку мені потрібно зрізати ось ці крайні частини з огірка і розрізати огірок повздовж там на 4-5 частин. Цим, власне, і займусь. Тепер необхідно нарізати кропу. Сюди я видушив головку чеснику. Тепер посолити. За бажанням трішечки цукру, буквально трішечки. І ще необхідно додати якусь олію. Я додаю соняшникову, дуже ароматну для салата, але у вас якщо якась інша льняна, оливкова теж підійде, головне, щоб вона була ароматна. І останнє, що необхідно додати, це якийсь підкислювач. Можна додати столовий оцет, можна додати яблучний оцет, можна додати сік лімона, немає значення, все залежить від того, що вам більше подобається. Залишаю маринуватись огірки на 30-60 хвилин. It's time. Ось такі в мене вийшли огірочки. Я спеціально нічого не казав і нічого не писав про кількість складників. Тому що хтось любить більш солоніше, хтось любить більш прісніше, хтось любить більш кисліше, хтось менш кисліше. Одним словом, вам потрібно приготувати 1, 2, 3 рази ось такі огірки, і ви зрозумієте, який ваш ідеальний баланс в складниках. Власне, а я зараз спробую, що я приготував. Огірки смачні, але, як на мене, трішечки бракує солі. І за бажанням я би ще додав, напевно, чеснику. Хоча огірки вже замаринувались, вони цілком нормальні, їстівні, можна їсти, мариновані за тих 50 хвилин, це супер. Але солі і можна ще чеснику, а так все супер. Власне, ось такий простий рецепт на сьогодні, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.